mercado. Bola, huh? Шановні учасники, бажання повернутися, де вже готує в нас величезний системний середовищний кооператив. Один за раз, власне, британської зони, друзі. Там два зробити на цьому майданчику. Там просто посаду ще є колодки, люди не чують. Люди, які посаду зберегли. Ролс-Ройс вже біля середу повертається, зараз буде неймовірно. Цікаво, цікаво, абсолютно. Володя, які погодуються, ти рішення.